За допомогою лінійного прискорювача Запорізького регіонального протипухлинного центру здійснюють променеву терапію онкохворим пацієнтам. Найчастіше тут лікують пухлини молочної залози, голови, шиї та грудної порожнини, каже завідуюча відділенням радіотерапії і радіохірургії Запорізького регіонального протипухлинного центру Надія Ярошенко. За її словами, за день на медичному апараті проводять близько 50 безкоштовних процедур. Коли опромінення потрапляє на саму клітину, в самій клітині виникає радіоліз. Починають руйнуватися її молекулярні структури, які не мають можливості до відновлення. Пацієнт проходить цю процедуру абсолютно безболісно для нього, він нічого не відчуває. Гентрі апарата рухається навколо пацієнта, сама процедура короткочасна. З урахуванням того, що пацієнт зайшов, переодягнувся, пройшов процедуру, вийшов, займає не більше 15 хвилин. Пультовій на моніторах медичний персонал спостерігає, як відбувається опромінення, каже медсестра Запорізького регіонального протипухлинного центру Ганна Лисечко. Знімок рисунка. Знімок малюнку. Після того, як пацієнт ляже, буде видно фіолетовий малюнок такий самий. Якщо рівень положення тіла буде вищий, то апарат перестане працювати. Цьогоріч у Запорізький регіональний протипухлинний центр планують закупити другий лінійний прискорювач. Про це повідомив голова Запорізької обласної державної адміністрації Олександр Старух. Вже оголошено тендер. Очікувана вартість – 60 мільйонів гривень. Половина – це те, що державний бюджет сплачував безпосередньо лікарні. І лікарня завдяки правильному відношенню до фінансів зуміла закумулювати ці кошти державного бюджету. І це кошти обласного бюджету частково, кошти спонсорів. Дійсно, не вистачає цього обладнання в такому кількості. Дійсно, не вистачає цього обладнання у тій кількості, адже необхідність у цьому дуже велика. За словами Михайла Єсаянця, за допомогою нового лінійного прискорювача у медичному закладі зможуть прийняти у 2,5 рази більше пацієнтів. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.